Сьогоднішня історія називається Пеппі вишукує речі і встряє в бійку. Другого дня Аніка прокинулася дуже рано. Вона швидко зіскочила з ліжка і підійшла до брата. Вставай, Томмі сказала вона і поторсала його за руку. Вставай і ходімо до тієї чудної дівчинки у великих черевиках. Томмі відразу прочумався. Я уві сні знав. Що сьогодні нам буде весело, хоч не міг пригадати чому, сказав він, стягаючи з себе піжаму. Потім обоє кинулися до ванни. Вони вмилися, швидко, як ніколи, почистили зуби, мерщій одяглися, і на годину раніше, ніж сподівалася їхня мати, з'їхали поруччям з гори. Сіли за стіл і заявили, що хочуть негайно випити свій шоколад. Що сталося? спитала мати. Куди ви так квапитесь? «Ідемо до дівчинки, що оселилася в сусідньому будинку, пояснив Томмі. І, може, будемо у неї цілий день, додала Аніка. Того ранку. Пеппі якраз пекла тістечка із пахучим корінням. Вона замісила страшенно багато тіста і розкачувала його по підлозі. Бо ж бачиш, пояснювала вона своїй мавпочці, на стільниці мало місця, а треба спекти щонайменше сотень п'ять тістечок. Вона лежала на підлозі. І качала тісто, аж гай шумів. Не ходи по тісті, пане Нільсон, роздратовано сказала Пепі саме тоді, як у двері подзвонили. Пепі кинулася відчиняти. Вона була вся біла з голови до ніг, наче мірошник, і коли радісно трясла Томі й Аніку за руки. Над ними знялася хмара борошняної куряви. Як гарно, що ви заглянули до мене, мовила Пеппі і обтрусила фартух, від якого знову знялася біла хмара. Томі, Аніка аж закащалися від борошна. Що ти робиш? запитав Томі. Що я роблю? Коли скажу, що трушу сажу, такий хитрун, як ти, однаково мені не повірить. Сам бачиш, печу тістечка, але скоро вже кінчаю. А ви тим часом посидьте на ящику з дровами. Пеппі вміла швидко працювати. Що є, то є. Томі Аніка сиділи на ящику з дровами і дивилися. Як вона спритно ріже тісто, як кидає тістечка на дека, а дека в піч. Їм майже здавалося, що вони сидять у кіно. Все, нарешті, сказала пеппі, кинувши в піч останнє деко, і захряснула дверцята. Що ми робитимемо? запитав Томмі. Що ви робитимете, не знаю, відповіла Пепі. Але я не можу ледарювати. Я пошуковець, а всі пошуковці не мають ані хвилини вільної. Хто ти? перепитала Аніка. Пошуковець. А що це означає? спитав Томмі. Пошуковець це той, хто дає всьому лад. І вишукує речі, які лежать не там, де слід, відповіла Пеппі, змітаючи на кубку борошно, що розсипалося по підлозі. На світі скрізь валяється повно речей, і треба ж їх комусь вишукувати. От пошуковець і вишукує їх. Яких речей? запитала Аніка. О, яких завгодно. Відповіла Пеппі, Грудок золота, страусових пер, здохлих пацюків, гайок тощо. Том і Аніка вирішили, що це цікава робота, і також захотіли стати пошуковцями. Хоч Томі зізнався, що він краще би знайшов грудку золота, а не якусь гайку. Побачимо, що нам трапиться. Мовила Пеппі, завжди можна щось знайти. Але поспішаймо, щоб інші пошуковці не визбирали всіх золотих грудок. І троє пошуковців подалися у дорогу. Вони вирішили спершу пошукати навколо будинків, бо Пеппі сказала, що найкращі речі завжди трапляються поблизу людського житла. Хоч і серед лісу часом можна знайти гаєчку. Буває і таке, додала вона. Я згадала, як колись шукала речі у джунглях Борнео, і серед нетрів, де не ступала людська нога, я, знаєте, що знайшла? Справжнісіньку дерев'яну ногу, зовсім нову. Я її потім віддала одному дідові, що не мав ноги. І він сказав, що такої і за гроші не купиш. Томі і Аніка поглядали на пеппі, щоб навчитися, як має поводитися справжній пошуковець. А пеппі бігала від одного краю вулиці до другого, заслоняла долонею очі від сонця і придивлялася до всього. Часом вона ставала навколішки, просувала руку між штахетами і розчаровано казала Дивно, мені якраз здалося, наче я побачила грудку золота. А треба неодмінно брати все, що знайдеш? запитала Аніка. Так, усе, що лежить на землі, відповіла Пеппі. Неподалік від них. Просто на траві перед своєю віллою спав старий чоловік. Бачите, він лежить на землі, зраділа Пепі, і ми його знайшли. Ану, берімо. Томмі, а Аніка зовсім перелякалися. Ні, ні, Пепі, не можна його брати, сказав Томмі. Та й що ми з ним робитимемо? Що робитимемо? Багато що можна зробити наприклад, тримати в клітці замість кролика і годувати кульбабою. Та як ви не хочете, то про мене. Хоч шкода буде, коли його спопаде якийсь інший пошуковець. Вони пішли далі. Раптом пепі крикнула на весь голос Ну. Такої знахідки в мене ще ніколи не було. І вона витягла з трави і ржаву бляшанку. Оце здобич, дивовижна здобич. Бляшанки не часто трапляються. Томмі недовірливо сказав А навіщо вона нам? Та на все, відповіла Пеппі. По-перше, в ній можна класти тістечка. І тоді вона буде чудовою бляшанкою з тістечками. По друге, можна не класти тістечок, і тоді вона буде бляшанкою без тістечок. Це, звичайно, трохи гірше, але можна і так. Пеппі оглянула бляшанку. Вона була справді дуже іржава і з діркою на дні. Мабуть, це буде бляшанка без тістечок, задумливо мовила Пепі. Але її можна натягти на голову і гратися в темну ніч. Пепі натягла бляшанку на голову і почала мандрувати в ній по кварталу, мов пожежна вежа з залізним верхом, аж поки перечепилася через дротину. І впала до лілиць на дорогу. Бляшанка заторохтіла, вдарившись об землю. Ось бачите, мовила Пеппі, стягаючи бляшанку, якби не вона, я впала б обличчям на землю і дуже забилася б. Так, але якби ти не надягла на голову бляшанки, то не перечепилася б через дротину і почала Аніка. Та не встигла вона доказати, як Пеппі знов радісно скрикнула і переможно підняла з землі шпульку без ниток. Мабуть, у мене сьогодні щасливий день, мовила вона, знайти таку чудесну шпулечку. Крізь неї можна видимати бульки з мила, а ще можна носити її на шнурочку замість намиста. Я зараз піду додому і негайно надіну її. Тієї миті біля однієї вілли відчинилася хвіртка, і з неї вибіг хлопчик. Він, видно, був наляканий, і не дивно, бо за ним слідом гналися п'ятеро хлопців. Вони відразу догнали малого, притиснули до штахет. І гуртом почали штовхати і бити його. Хлопчик заплакав і звів руки, щоб затулити обличчя. Дай моєму хлопці. гукнув найбільший із напасників, щоб і носа не потикав на нашу вулицю. О, це вони так молотять вілле, мовила Аніка. От поганці. Це той капосний бенгт. Він завжди б'ється. Сказав Томмі, і які боягузи п'ятеро проти одного. Пеппі підійшла до Бенгта, ткнула його пальцем у спину і запитала Стривайте но, ви хочете зробити з малого вілле котлету, що накинулися на нього всі п'ятеро? Бенгт обернувся і побачив дівчинку, якої досі тут ніколи не зустрічав. Зухвалу, незнайому дівчинку, що зважилася стати йому на заваді. Спершу він тільки вражено витріщився на неї, потім зневажливо скривився. Хлопці, чуєте хлопці, гукнув він, оближте вілле і гляньте на оце опудало. Такого ще світ не бачив. Він ляснув себе по колінах і зареготав. Всі, крім вілле, що витер сльози, і несміливо став біля томмі. Ви коли бачили такі коси? Справжнісінька пожежа, а такі черевики, не вгавав Бенгт. Може, позичиш мені одного? Я хотів би трохи поплавати, а не маю човна. Він схопив пеппі за косу. Але відразу відсмикнув руку і вигукнув О, я попік собі пальці. Усі п'ятеро хлопців загукали, підстрибуючи навколо Пеппі. Червона шапочка, червона шапочка. А Пеппі стояла посеред кола і приязно всміхалася. Бенгт сподівався, що вона розсердиться. Або почне плакати, або принаймні злякається. Побачивши, що слова не беруть Пеппі, він штовхнув її. Бачу, ти не дуже увічливий з дівчатами, мовила Пеппі. Вона підняла його вгору своїми дужими руками, понесла до берези, що росла неподалік, і перевісила через гілляку. Потім Узяла другого хлопця і перевісила через іншу гілляку, третього посадила на стовп хвіртки, четвертого перекинула через огорожу, і він гепнувся на грядку з квітками. А останнього розбишаку вмостила в малесенький іграшковий візочок, що стояв на вулиці, Пеппі Томі, Аніка і Вілле мовчки дивилися на хлопців, що аж поніміли з подиву. Врешті Пеппі сказала Ви, боягузе, нападаєте п'ятеро на одного. Це підлість, та ще й штовхаєте беззахисну дівчинку. Ганьба. Ходімо додому. Покликала вона Томі Аніку. Потім звернулася до Вілле. Часом вони ще, коли тебе зачеплять, скажи мені. А Бенгтові, що й досі сидів на дереві і боявся поворухнутись, мовила Коли ти хочеш ще щось сказати про мої коси і про мої черевики, то краще кажи тепер, поки я не пішла додому. Але Бенхт не мав більше чого сказати, ні про черевики пеппі. Ні про її коси. Тому Пеппі взяла в одну руку знайдену бляшанку, а в другу шпульку від ниток і пішла додому разом з Томмі Анікою. Вже в садку, біля свого будинку, Пеппі сказала Так мені прикро, що я знайшла дві гарні речі, а ви повертаєтеся без нічого. Вам треба ще трохи пошукати. Томмі, чому б тобі не зазирнути в дупло он того старого дерева? Для пошуковців нема кращих місць за такі дерева. Томмі відповів, що однаково ні він, ні Аніка нічого не знайдуть. Але, щоб не перечити, Пеппі засунув руку в дупло дерева. Ой, вражено вигукнув він, витягаючи руку. Він тримав у жмені гарний, прегарний записник у шкіряній палітурці. В шкіряну петельку був засунутий маленький срібний олівчик. Дивно, мовив Томмі. А бачиш? сказала Пеппі. Нема краще, як бути пошуковцем. Я не розумію, чого так мало людей вибирають собі цю роботу столярів, шевців, сажотрусів тощо є скільки завгодно, а от пошуковцем мало хто хоче бути. Потім Пеппі обернулася до Аніки А чому б тобі не пошукати? Он під тим трухлявим пеньком. Під пеньками завжди щось знаходять. Аніка засунула руку під пеньок і відразу витягла звідти коралове намисто. Вони з томмі добру хвилину стояли, пороззявлявши роти, такі були вражені, І вирішили, що від Тепер щодня будуть пошуковцями. Пеппі перед тим до півночі грала в м'яча, і тепер їй захотілося спати. Мабуть, піду трохи подрімаю, мовила вона. Може, попідтикаєте мені ковдру?» Вона сіла на край ліжка, роззулася – Задумливо глянула на свої черевики і сказала Тому Бенгтові закортіло поплавати в човні. Тьху. зневажливо пирхнула вона. Іншим разом я його навчу веслувати. Ось побачите. Скажи пеппі, а чого в тебе справді такі великі черевики? шанобливо спитав Томмі. Щоб можна було ворушити пальцями, відповіла пеппі і лягла в ліжко. Вона завжди клала ноги на подушку, а голову ховала під ковдру. Так сплять у Гватемалі, заявила вона. Інакше і не варто спати. Це єдиний правильний спосіб. Так я можу ворушити пальцями у вісні. Ви засинаєте без Колискової? спитала вона, бо я мушу завжди співати Колискову, а то сон ніяк до мене не йде. Том і Аніка почули під ковдрою якесь мурмотіння то співала собі до сну. Вони тихенько вийшли з кімнати, щоб не турбувати її. У дверях вони обернулись і востаннє глянули на ліжко, але не побачили нічого, крім ніг пеппі, що спочивали на подушці. Пальці на ногах ворушилися. Томі Аніка подалися додому. Аніка міцно стискала в руці коралове намисто. А все-таки дивно Томмі. Мовила вона. Тобі не здається, не здається, що Пепі сама поховала там ці речі? Хто зна, відповів Томмі. З Пепі нічого не можна знати напевне Кінець історії.